Телеканал КРТ представляє. Президент Володимир Зеленський представив нового міністра оборони Андрія Тарана. Глава держави у своєму виступі визначив основний пріоритет роботи нового міністра – це забезпечення високої обороноздатності України. Зеленський сказав, що для нього важливо, щоб армія поважала міністра оборони, тому він консультувався з начальником Генштабу Збройних сил щодо кандидатури. Андрій Таран – генерал-лейтенант у відставці, він професійний військовий, раніше працював у Міноборони і представляв Україну в Центрі з контролю та координації питань припинення вогню на Донбасі. От ми зараз з вами і бачимо, що буцімто вже тепер його люди і всі рішення, які будуть приймати новий Андрій, так попередній Андрій був теж, зараз Андрій Таран – це є накази Зеленського як головнокомандуючого. Чомусь у нас люблять говорити, забуваючи, що він головнокомандуючий. Ну, зараз всі шишки можна на головнокомандуючого, да? Або він головнокомандуючий. Звісно, це дуже удобно і дуже просто. А як? Вот. Но, во-первых, давайте опять же обратимся опять же к фигуре главнокомандующего, к фигуре Зеленского. Еще раз настаиваю на том, что это не самостоятельный человек. Потому что в первую очередь, когда он пришел на пост президента, у него было одно из первых его заявлений, что он не будет контактировать с Медведчуком. С тем человеком, который имеет непосредственные нормальные отношения человеческие, партнерские, да, с Путиным, то есть с тем, с кем в первую очередь надо договариваться. Зеленский отказывается от основного переговорщика, который признан во всем мире. Меркель рекомендовала Медведчука непосредственно в контактную группу по гуманитарным вопросам, как человека, который способен решать там очень большой комплекс вопросов, непосредственно коммуницируя с Москвой, с Донецком, с Луганском, с Киевом в том числе. Порошенко это подтвердил, согласился, все. Зеленский приходит, мне этот не подходит человек. Человек, который называет себя президентом мира и свою кампанию избирательную, если она у него такая была, да, строил на том, что он все-таки придет и наведет порядок в стране и даст людям то, что они хотят, мир, то в данном случае отказываться от основного человека, который может тебе помочь в этом вопросе, это говорит только о том, что ты не самостоятелен. Это касается и сегодняшней ситуации. 9 или 10 месяцев он уже у руля страны. Ничего ровным счетом не сделано. Дякую, пане Олексію. Я бы с вами не погодився, потому что для військового это такое, поправить шапку, дати під козырек головнокомандуючому, есть, иду исполнять наказы. А для меня, извините, два слова буквально. Він вас відзовів, він зараз відрефлексує. Два слова буквально по поводу министров обороны, так называемых, да? Люди, которые проходили, стажировку в Соединенных Штатах Америки, не могут называться защитниками Украины. Потому что, еще раз говорю, Соединенные Штаты – это страна, которая заинтересована, одна из заинтересованных сторон в нашем конфликте. Потому что у них значит, каждый генерал, интересы. Он учился або в Москве, в Академии сухопутных войск. У нас есть своя академия. И в ней достаточное количество было выпускников для того, чтобы занимать нормально, и нормально проводить воинскую службу. Дякую. Сергей. Как сказал Тарас Григорович Шевченко, чужого навчайтесь и свого не цурайтесь. Тому навчатись необхідно в усіх, у тому числі і у росіян, і у американців. Але пан Таран був ефективним військовим. І проти нього навіть спотворювали там інформацію, зламували акаунти українських військових у Твіттері, робили вкиди усіляких фейків. Це говорить про те, що він має великий авторитет і повагу в армії. Це найголовніше, я вважаю, що має бути для керівника Міністерства оборони України. Ну, ми подивимося по результатам діяльності. Ну, ви знаєте, я би з вами тут погодився, бо військові, в них трошки інша субординація. Але коли, скажімо, як за часів Ющенка, на першому поверсі, чи не на першому, тоді вважається, на третьому поверсі СБУ на вулиці Володимирська, 33, сидить штатний ФБР, працівник ФБР своїм штатом. Ось це перегиби. До українських органів влади. Це державна зрада. А ВСУ чим відрізняється? До українських... Інструктора у нас сплошь всі Соєднені Штати Америки, натовські спеціалісти. Ну, це називається, що чужому навчатись можна, але свого цюратись. Мы отказались полностью практически от того, чем обладали, то есть знанием воинским и воинским опытом.
мы вынуждены принимать какие-то натовские стандарты и так далее. А у нас свое натівські есть. Стандарты, я это говорю как кадровый офицер. Натівські стандарты – це не калібр зброї. Натівські стандарты – це захист військовослужбовця. Це захист його здоров'я. Натівські стандарты в голове, це захист в його обмундирування. А для мене це для більшості глядачів, Сергій, соціальні гарантії Олексій, для родин Сергій, дякую вам, але для натовські стандарти, для більшості людей, в тому числі для мене, для телеведучого, тим більше пацифіста, я не прихильник військового вирішення політичних і економічних проблем, але натовські стандарти – це незалежні суди, це відсутність корупції, це соціальні стандарти. Я ж вам про це а коли ви починаєте говорити, ти кажеш, калібр, форма, камуфляж не то. Я ж вам кажу, це не про калібр і не про форму, це про соціальні гарантії та про захист військовослужбовців і їх родин. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрый вечер, студия. Хотелось бы сказать, это дед Михайло Харьков. Хотелось сказать, что натовские стандарты – это в первую очередь зарплата и страховка для солдата. Но я в другом. Натовская армия США разбросана по всему миру. Это раз. Но дело в том, что у них такая большая армия, но всего лишь на всю армию 47 генералов и адмиралов. А у нас армия, мне кажется, по-моему, в 10 раз больше. У нас 307 генералов и адмиралов. Это уже не секрет, понимаете? Так я удивляюсь, наша армия, наверное, может спокойно штатовскую заткнуть за пояс, так что ли? По количеству генералов мы давно их заткнули уже за пояс. Не, ну вы колишний, к сожалению, это никоим образом не отражается вот на тех натовских стандартах, к которым мы так стремимся. Сегодня натовский стандарт, он отражается в первую очередь в том плане, что вот человек, наш военнослужащий, смотрит в прицел на ту сторону и видит там врага, вместо того, чтобы видеть там такого же украинца. Вот это вот самая главная проблема вот этих натовских стандартов.